зробили. Спустився вниз, правда, знизу охрана ходила. Разів 3-4 вони виходили, і вони так і не запалили мене зверху. Ну, як так могло бути, я не знаю. Ну, в общем, получилося. Адреналін, блін, лупить те, що треба. Але нічого, я думаю, вам відео понравилось. Якщо я скоро буду в Берегово, якщо я там найду щось, то я теж туди залізу. Піднімуся, щоб ви могли побачити, що там. Все, пока.